Ой, тобі під зелений буде добре. Та це мені шматочок. Що? Що таке люфа? Так, друзяшечки. Оце прям топ. Кажи, які секрети? Дінь-дінь. Мандруй, давай. Привіт! Я Євген Синельников, професійний мандрівник. За 10 років я об'їхав півсвіту та всю Україну. Друзі часто питають, як мені не наскучило, а відповідь в тому, що найцікавіше в подорожах – це люди. Вони весь час вигадують та роблять щось нове, або зберігають традиційне, або поєднують, змінюють та додають. Коротше, я знову зібрався в дорогу Україною шукати круті маленькі виробництва. Це мої нові крафтові мандри. Мультибрендова платформа «Всі свої» надихнула мене на подорож та показала, де і як шукати українських крафтярів. А компанія платіжних технологій Visa підтримала наш проект. Отже, що мені відомо про Таврію? Тут херсонські плавні, тут декілька маяків, тут кавуни. А от що тут виробляють, будемо зараз з'ясовувати. Ой, царапається. Я вже мандрував Таврією і знаю про її родючі землі та щире сонце, а також про людей, які люблять та вміють працювати. Тому впевнений, що крафт ми з вами знайдемо. Перший пункт на нашому маршруті – місто корабелів Миколаїв. Начебто і був тут нещодавно. Все знайомо, але тепер же ж в мене інший інтерес. Як дізнатися про місцевий крафт? Правильно, завітати до місцевого крафтознавця. Тож, знайомтесь. Мене звати Любомир Борода. Я стільки всього роблю, що не знаю, як про те пояснити. Чому я пішов до Любомира? Бо він власник крамниці українського крафту, а дещо і сам виробляє. Багатьом він відомий по виробам з паракорду, але це далеко не все. Дізнаємось більше за чашечкою українського пуеру. То розкажи, що ми зараз п'ємо? Зараз ми п'ємо шупуэр. Шупуэр. Называется он «Зима». Хоть сейчас и лето, но в каждом лете должна быть зима. Он бодрящий, хороший, крепкий. Український пуер – це як? Это как выпуск грамм-пластинок. Тобто, зачекай, це як якийсь купаж з різного чаю? Це, чи як це? Пуэр тоже купажируется в зависимости от региона, где он растет, от сорта, от места сбора. Это уже мастерство создания чая, соответственно, сырья. И, соответственно, там и блины. Первый был чайный пьяница. Это сезонные чаи, зима, весна, лето, осень. В зависимости от времени года и от того чая, который в это время года лучше заходит, соответственно, лето – это красный чай. Красный – он такой чай для вдохновения. Классно попить вечером у камина в Карпатах, где-нибудь у костра. Либо утром насыпать чуть побольше, как говорят, добавить громкости и взбодриться. Вот. Соответственно, здесь, например, «Счастливый бык счастья», но он там украинская хатынка, это хозяин бренда на обложке нарисован. Каждый чай с какой-то своей историей. Так дивно звучить одеський пуер. Скорее всего, перейдет к тому, что никакого китайского фабричного не будет вообще. Будет только селекция, свой, как можно сказать, крафтовый. Коллекционный, хороший чай. Он реально качественный, он стоит дешевле, чем такого качества китайский фабричный. И в то же время ты можешь собирать эти обложки. Это как выпуск грамм-пластинок. Чай кончился, все. Он сразу подорожал в цене, и ты его нигде не найдешь. Я себе тоже откладываю небольшие коллекции. А що ще в тебе є? Это Гвардиан Паракорд, киевский производитель паракорда. В свое время, когда я начал заниматься, паракорд здесь либо никто не делал, либо делали очень хреново. И на меня вышли ребята, прислали мне свои образцы, сказали, мы попробуем делать паракорд, а я работал с американцами. А еще есть такая фишка в паракорде вообще, особенно в брендовом. 2 или 3 из этих капроновых нитей, которые внутри, 7 штук, красят
часто под цвет, например, самой оплетки, либо еще как-то Гвардиан стал красить цветами желто-блакитными и красно-черными. Короче, жизнь паракорда пошла дальше, чтобы не носить эти мотки, они стали делать из них браслеты, стали делать из них всякие темляки, плетеные штуки. То есть это вроде бы как аксессуар, который впоследствии ты можешь распустить и использовать. Вот. Я уже давно этим не занимаюсь, но мои ролики до сих пор смотрят. Минимум 10 комментариев по плетению каждый день мне сыпется в YouTube, там что-то спрашивают, типа там, какой там размер, сколько взять. Вот. А потом, ну, как-то, знаешь, вот хендмейд. Это интересно. Меня стало интересовать украинский хендмейд вообще. Вот. Первый был Вова, Manly Club. Это харьковчанин, который первый стал варить косметику. Мужскую косметику для бороды, для волос. Вот мыло для бороды. Вот там бальзамы. Вот это твердый одеколон называется. Классная штука. Це як це так? Это просто вот мазнул, и там за ухом, за шеей, и он классно пахнет. О. Потом появился Cesar Hands, это вот этот бренд. Это Кременчук. Вот. Делают тоже косметику. А эти штуки это для барбершопов. То есть, если барбершоп торгует твоей косметикой, ты ему типа медаль такую даешь. Ну, это вот американская тоже фишка, культура. Стал делать там свои магнитики, футболки, наклейки, коллекционные всякие темы. То есть, ну, тоже вошел. Вибачай, що переб'ю. По поводу магнитиків. Іди сюди. Іди сюди. Я просто хочу це показати, бо мені дуже сподобалось. Це круто. Це не просто магнітик з міста, а мандруй. Мандруй, давай. Слухай, от скажи мені, будь ласка, як знавець крафта українського. Що зараз от відбувається? Чи він на розквіті, чи він нікому не потрібен, чи взагалі що тут в цьому світі крафту? Ну, смотри, если там 4-5 лет назад каждый второй там делал там изделия из кожи, там что-то еще, куча всего. Сейчас, как мне кажется, просто пошла эволюция. Остались сильнейшие, которые стали развиваться дальше, а те, кто, ну, вот, хотел быстренько на этом заработать, куда-то осели. Вот. Часть мастеров ушла за бугор, потому что итси, американцы, да, и прочие европейцы, они платят больше, и даже с комиссией там, того же PayPal, когда люди продают, они зарабатывают намного больше, нежели они будут продавать в Украине. А почему-то украинский менталитет любит считать себевартость. Но европейский менталитет ценит ручную работу. Я теж ціную, тому з порожніми руками з магазину не піду. Тут багато красивого та потрібного. Нормально, подошло? Чарівно, чарівно. Так, це твоє? моє. Ага, Так. клас. Картку ж можливо, так? Да. Є? Ну, давай. Бо в мене картка. Актуальні пропозиції шукайте на сайті Visa.com.ua. Посилання в описі. Крамниця – це, звичайно, добре, але ж я приїхав про місто дізнатися. І Любомир погодився провести невеличку крафтову екскурсію. То що, куди ми з тобою прямуємо? Ну, здесь по пути есть еще пару интересных заведений, в которых, как мне кажется, что в одном, что в другом, есть такие фишки, которые можно привезти из Николаева как сувенир. Слухай, скажи мені, будь ласка, чому ти не розмовляєш українською мовою? Все дело в том, что я приехал сюда из России. Ти русский? Да. Да? Да, я сначала жил на дальнем, не на Дальнем Севере, Республика Коми такая есть. Я там вырос, отучился в школе. У меня бабушка из Коми. Жена моя из Николаева. Тоже познакомились мы на репетиции, играли вместе панк-рок. И уже когда родился ребенок, мне не очень нравилось, как развивается политическая ситуация в стране. И мы решили, что дочка должна жить в Украине, воспитываться в Украине, и переехали сюда. Слухай, я з тобою розмовляю українською мовою. Норм? Ти все розумієш? Все отлично. Я очень хочу размовлять. Я читаю книжки на украинской мове. Я там смотрю фильмы. У меня много друзей, которые размовляют. Но просто Николаев такой город, в котором очень сложно. Нет языковой среды. Зараз нас подивиться куча народу. І вони такі всередині. Блін, в мене наче руки також не з того місця ростуть. Щось я вмію. Треба вриватися от в якийсь крафт, щось нове робити, намагатися стати крафтярем.
Но мне кажется, если ты этим болеешь, и если это идет от души, то ты все время найдешь клиента. Если в первую очередь ты будешь ставить деньги, то ничего не получится. То есть надо заниматься любимым делом, и как-то вот боги поспособствуют, что и деньги придут. Вот сейчас подходим к заведению, как раз про которое я говорил. Это кофе. Если говорить в Николаеве о кофе, кофеин здесь много, но кофейня «Грифель», они сами себя называют первой кофемашиной города. Добрый вечер. А може мені каву? Дві. Дві. А по-миколаївськи є у вас? А як це каву по-миколаївськи? Кажи, що отак і наливай цю. Тобто ти зважуєш, щоб був точний... Так. Бажаємо гарного дня. Навзаєм. Взаимно. И вот продолжая тему, опять же, сувениров из Николаева. Это, наверное, вот топчик, называется «Николаевский Наполеон». Хозяин заведения выиграл «Король десертов» с рецептом Наполеона и таким образом запустил, как бы, не сначала линейку, а выпустил свой торт «Николаевский Наполеон». И мы сделали прикольную обложку. Вот, сейчас они уже, сеть по городу, во всех крупных магазинах, где есть кондитерка, они продаются. Ну и, соответственно... Тобто це фішка міста? Да, и свои рецепты, они очень вкусные, классные, и его прикольно подарить. Тут районы Николаева нарисованы со всех сторон. Вот последний, я его даже еще не пробовал, это Конан Варварский, потому что Конан по легенде был кемерийцем, у нас кемерийская земля. Доброго дня. А дайте нам, будь ласка, по шматочку цього Наполеона Миколаївського. Нашого фірменного? Так. Він не ріжеться на шматочки. Ми його продаємо тільки цілий тортик. А є чого так? У вас же є шматочки. Є шматочки, але в цьому фішечка наша. Ми продаємо тільки цілий. Ну добре, давайте цілий. Щоб побувати, 49. робиться. Карткою можна ж? Так, звичайно, можна. Пакетик вам потрібен буде? Ні, ми зараз його зимо. Хорошо. Хоча шматочками не продають, але нарізати торт все ж таки не відмовились. Що ти сам вже коштував? Да. Да? Смачно? Я все их ел, и вот только кроме Конана. Да, классный торт. Поймай меня, спроси, что привезти из Николаева. Это будет Николаевский Наполеон, это будет тот кофе, который я показывал, это будет пиво «Шо», и это будет кораблик от Роланда. Так. Це тобі шматочок, це мені шматочок. Нема муса. Добре. А то б зараз він забіг, а це мені шматочок. Такий ніжний. А ось і мус. Прийшов, дивиться вже. Ну, я чую Наполеон, але не схоже на Наполеон. Смачно? Виделочка в тебе є. Да, і виделочка в мене також є. Обов'язково спробуйте. Наче звичайний Наполеон, але він набагато ніжніший. І оці дивні шари надзвичайні для Наполеона. Дмитро, все, кидай. Іди, я тебе пригощу. Смачно. Прям прикольно. Ну що, каву і торт зі списку Любомира я вже спробував. Рухаємось далі. Пиво «Шо». Я Олексій, я варю крафтове пиво. В самому центрі Миколаєва є яскравий заклад з тією ж назвою «Шо». Сюди я й приїхав розбиратись. Що за пиво? І в чому крафт? Пиво у нас собственное производство. Сейчас здесь на баре представлено порядка 8-9 кранов. Это точно собственное производство. Остальные тут сейчас дружественные, украинских пивоварен. Крафт, потому что мы делаем все это вот этими руками. В чому головна фішка вашого пива? Чим ви відрізняєтесь? Есть куча безликих пив, которые просто могут не запоминаться. Наше пиво всегда узнаваемо. Кто-то говорит, что это просто профиль воды. Я думаю, что это душа нашей команды, которую мы вкладываем во все пиво. Изначально мы с моим партнером Димой работали просто в одном заведении. Я был пивоваром, он был управляющим этого заведения. Варили обычное пиво для сети. Потом начала в Украине зарождаться вот эта вот крафтовая революция, как все говорят, и мы решили попробовать. Поехали с этим пивом на фестиваль. Это был крафтовый фестиваль во Львове, Craft Beer and Vinyl. Вот. Мы туда приехали,
никому неизвестные. Мы как влились сюда как-то как свои, нас все приняли дружно. И так как-то понеслось, мы поняли, что в этом есть какой-то фан. Сначала у нас это было как фан. Мы варили вкусное пиво, для нас интересное, увидели, что в этом интересна заинтересованность людей. И как-то так вот мы были фестивальной пивоварней. И потом со временем мы все-таки доросли до того, что открыть свое производство и в дальнейшем и бар, і зараз сеть магазинів делаем. Розкажи мені, будь ласка, чому він, це не пивний бар? Нема цього... Ну, так и крафтовое пиво, это же необычное пиво. Задумка была уйти от баров, которые там, привычных пивных баров, там, типа полуподвальное помещение, кожаные диваны, вот этот полумрак. Хотелось более открытого, потому что люди, которые варят крафтовое пиво, они очень открытые. До речі, до пива. Що порадиш спробувати? Можна ж, да, спробувати? Конечно. Сейчас на кране вот рекомендую I Love Wine. Это PLL, сброженный винными дрожжами и охмелен новозеландским хмелем Нельсон Савиньон, который дает еще виноградные ноты в пиве. Дякую за смак. Це яблучне? Нет, это pineapple sour. Pineapple sour. Да. Ага. Оце sour мені дав кислинку, Да, а pineapple, он почти как просто apple. да. Просто во время ферментации фрукты меняют чуть-чуть свою структуру. Мы используем, допустим, пюре манго, там, в некоторых своих сортах. Они выбраживать могут в зеленые огурцы. До речі, а чого 0,4 і 0,2 маленькими порціями? Дело в том, что мы за культуру питья, не для того, чтобы люди просто напивались. 0,2-0,4 каждый человек выбирает для того, чтобы выпить это пиво максимально быстро. Пиво не должно стоять в бокале и окисляться кислородом, потому что в нем уже меняется вкус. А як от миколаївці до культури пива? Вже звикли? Вже є? Уже потихоньку, да. Бару уже вот в сентябре будет 2 года, то потихонечку. Поначалу это было так, тяжеловато, потому что здесь у нас все-таки 16... Дайте мені Жигулівське. Ну, да. Такого, дайте мне светлое нефильтрованное, там, дайте мне белое. И мы уже потом начинаем... А що під пиво краще замовляти? От з їжі, з... Есть целая наука, так сказать, фудпэринг. Есть 3 основных правила, которые совмещают еду и напиток. Это чистка рецепторов, дополнение вкуса и контраст. И в зависимости от этого уже можно подбирать себе еду. То есть под это пиво, ну вот саур, хорошо подойдет либо морепродукты, белая рыба, белое мясо, то есть там курица, и десерт. Скажи мені, будь ласка, як з'явився бренд? Що це означає? Що, як, чому? Шо придумал мой партнер Дима. У него была идея фикс, как-то легализовать это шоканье. Потому что все украинцы говорят «шо». Ну да. И сначала был шо-бар коктейльный в Николаеве, а потом появилась у нас шо-бревери, сейчас появился шо-бренд, это одежда, собственно, которая... Як ти вважаєш, от наше населення, воно вже доросло до крафту, до чогось незвичного, не мас-маркету? Хорошее крафтовое пиво не может стоить дешево, потому что в основном используются импортные все ингредиенты, да. И вот эта грань, либо это какой-то дешевый крафт, который такой имитация, либо это дорогой крафт, но население, к сожалению, пока не готово его покупать. Поймай меня, спроси, что привезти из Николаева, это будет кораблик от Роланда. Да, кораблик с гравировкой Миколаев. Металлический? Да. Это типа Роланд делает такие сувениры. Я хочу сказати дякую. Це прям дуже круто. І 2 питання тобі, можна? Ну так. Як винайшов, як це народилося, ось ця краса? Мне в городе не хватает арт-объектов. Я считаю, что их мало. Таких современных, креативных и
интересно. А у меня идеи не было по поводу этого. Саме в Миколаєві чи взагалі по Україні? Николай, ну так я мало езжу по стране. Сделали макет, а уже люди начали заказывать. Ну це прям дуже крута штука. Современный логотип города. Да, це я знаю, ми було на презентації. Як ти вважаєш себе зараз от крафтовим виробником сувенірів? Ні? Ну це такий топчик, всі пишуть про це, всі кажуть. Не видел. Я пришлю. Багато хто знає. Миколаїв. Це круто, ну прям от круто. І саме тому, що він виглядає такий, наче простий, звичайний. Залізо він прям, ох. Так і що, будете будувати великий? Чи це так на маленькому? Мы подавали на конкурс громадского бюджета, и нас не пропустили. Не пропустили? Ну там Руслан хотел его установить в воде, в реке. Ага. А это считали, что это водные ресурсы, и это не принадлежит городу, поэтому нам отказали. Клас, дякую за подарунок. Ну, все вашей команде. Дякую, дякую. Дякую тобі, крафтовий Миколаїв. Рухаємось далі на Херсонщину. Цікаво, чи крафтові кавуни бувають, чи може дині? О. Алло, да, братішка? Привіт. Привіт. Так, є, можу. А скільки потрібно тобі? Добре, зараз кину. Ні, номер картки вже не треба. По номеру телефона. Давай, зараз кину. З новою функцією переказів між картками Visa за номером телефону більше не потрібно вводити номер картки отримувача. Достатньо відкрити додаток свого банку, обрати контакт з телефонної книжки і все. Гроші поїхали, полетіли. Набагато зручніше і швидше, ніж раніше. О, всі подробиці на visa.com.ua. Посилання в описі. З крафтовими динями питання відкрите, а ось крафтовий сир на Херсонщині я, здається, знайшов. Я Олена, я роблю сир. Добрий день, з приїздом вас. Як добрались? Дякую. Добре, все. Добре. Ну что, мабуть, с дегустации начнем, да? Смотрите, две тарелки у нас. Это мягкие сыры, а это твердые сыры, уже с более большой выдержкой. Все делается у нас на производстве, делаю я одна. Рецепты, в общем-то, беру, конечно же, в Козавод форуме. Такой у нас есть форум, да. Козавод да. форум? Да, название очень такое интересное. Я беру у них рецепты, потому что эти рецепты живые. Но, конечно, влаживаю сюда творчество, так как я бывший противник культуры. Да, я работала в театре администратором, правда, по гастролям 20 лет. И в один прекрасный момент захотелось, вы знаете, свободы какой-то. Мы с мужем в этом сошлись, в этом желании. И вот искали по области дома. В итоге мы увидели эти просторы, вот вид этого лимана. И не устояли. Купили здесь дом, хотя это было далеко. Приобрели 2 козочек, молоко. Очень долго мы прям думали, какое же оно на вкус. А вдруг оно какое-то друг другу эту чашку отпихивали. Ну, у нас классные козы, классное молоко. Вот так мы и вот так Станислав победил. Скільки років ви вже от, мы переехали на свободі? 8 лет на свободе, да. Життя змінилося? Ну, однозначно. У нас ушли хронические болезни. У меня панкреатит хронический 7 лет. Представьте, я вообще не могла пить молоко, когда жила в городе. Ну, я хотела его пить, но не могла. Здесь я пью это молоко, козье. Ну, давайте куштувати ваш сир. Будемо пробувати. Зараз я вам... Розкажіть мені, це все ваше. Скільки видів сирів ви зараз робите? Я вам здесь представила из мягких адыгейский сыр и брынзу, только самую популярную нашу с вялеными томатами, базиликом, чесноком. Она фаворитка. Это кипрский сыр для гриля. Попробуйте, он жареный. Этот сыр с мятой. В Кипре, да, если вы любите мяту, то он вам должен очень понравиться. Прикольно. Прикольно, да? Не очень даже похоже на сыр, сразу не поймешь, что это. Французский мягкий сыр шевер, он очень хрупкий, подкалываете его аккуратненько, да, вот. Да, он прям тает во рту. Вообще, намазочка. Оцей прям... Это ваш фаворит, да, пока? Скажіть мені, будь ласка, от ви працювали в мистецтві, у великому місті. Вирішили переїхати сюди, щоб бачити простір перед собою. Як з'явився сир?
Но все пошло вот по накатанной. Сначала первые козочки просто ради молока, потом, а что можно же осталось, можно же сварить брынзу, а потом первые сыры, которые я узнала, халуми, для меня казалось и вообще шедевр какой-то. Знаете, своего рода медитация. Ты когда варишь сыр, ты весь там в этом процессе, это, наверное, тоже очень прямо благотворно на меня влияет, поэтому вот так вот оно. Народжується. Да. Важка професія, багато фізичної роботи. Багато, я вважаю, що гемора з цими туристами приходять, уходять, сподобалось, не сподобалось, кожному посміхайся. Воно того варто. Ой, ну по мне тогда. Видимо, ушла я из театра, а театр из меня не ушел. Кстати, как говорится, я вроде бы так устала от гастролей. А вот здесь то же самое, это тот же обмен энергетикой. Что я вам говорила о земле и о животных. От животных ты однозначно получаешь, правда. Вы пойдете сейчас к козочкам, вы увидите, что вы можете от них получить. Ой! Ребята, Ой! а ну-ка на выход, а ну-ка на выход, мои красавицы. Ой, какие они прям, Да, смотри, прям да. ручные. Они у нас очень. Этого зовут селфи, потому что он любит со всеми фотографироваться. Оцей? Да, это селфи. Это у нас Коко Привет. Шанель, она очень красивая у нас. Привет. Это наша главкоза идет, вот наша 6-литровочка. Главкоза? Главкоза, на минуточку. А це прям нормально, да, що вони прям линуться до тебе? А Прям... вот видите, какие у нас социальные козы? Ой, ой, Смотрите, ой, да, еще да. и лапкой вас, вот Да. погладь меня побольше, пожалуйста. Їсть. Он уже мои все провода посъедал. Да, он такой, Феня, Феня, отвали. Я ему сказала, Феня, выживешь, будешь Феней, Фениксом. Потому что он был вообще. Так, друзьяшечки, Ну это все, мне надо. все, ребята. Так, давайте спробуємо Так, тверді сири. да, самый нейтральный это со шпинатом зеленый сыр, он очень нейтральный. Он просто как бы шпинатик кладется только для красоты цвета, но он еще отдает такую сливочность сыру. И вот это мой прямо авторский сыр, серьезно, Да? не буду прямо скромничать. Но он тоже тает такой во рту. Он очень... Оце прям топ. Да. Видите, вам он зашел, прям зашел. Чи є останнім часом якийсь от розвиток туризму? Російською є таке слово всплеск. Всплеск. От. Мені здається, що зараз українці якось більше Ви почали праві. цінувати своє. Вы правы. Вы знаете, кому, как говорят, кому война, а кому мать родная. Вот так случилось и, наверное, с нашим туризмом украинским. Потому что вот когда начался локдаун, и когда людям стало некуда ехать, и тут вдруг люди поняли, украинцы, что у нас на самом деле такая красивенная страна. А де можна купити от ваш сир? От, наприклад, У нас оцей. небольшое производство, и вы же понимаете, да? Да. Я в течение недели-двух выполняю заказ, у нас вакуумация, вакуумируем, отправляем им. Это крафт, вот это крафт на самом деле. Крафт, когда это очень много, это не крафт. Крафт, когда это вот так делается. Но ви плануєте от з маленького свого крафту перерости в якийсь... Ну, конечно, наверное, все люди хотят как-то развиваться, конечно, хочется, и все советуют, все туристы, вам надо развиваться, вам надо, не так хочется сказать. Да мы сами это понимаем, да. Помогите материально. Такі вони прикольні. В мене є собака і 2 коти. Може, й козу собі ще. Але цю думку я додумати не встиг. Пригоди покликали далі на джип-сафарі у каньйон. О, свіже повітря! Значит, чтобы вы понимали, у нас самый длинный каньон начинается вот из самого села. Вот у людей огороды заканчиваются, начинается каньон, и он пошел в самый лиман. Мы с вами сейчас заезжаем с одного боку, спускаемся вниз, проезжаем по каньону, до водички, по каньону, и возвращаемся с другой стороны. да, цей каньйон? Да, він самый длинный по всему побережью. Виявляється, що Станіславський каньйон або Херсонські гори – це не один разлом, а ціла мережа великих балок на узбережжі лиману.
Ми того разу були в каньйоні, але ми приїхали пізно і подивилися лише одну локацію, один каньйон. Я навіть не уявляв собі, що тут це так масштабно, таке прям все. Вах! Це, звичайно, не Гранд Каньйон, але от по кольору щось є таке схоже. Краса неймовірна. Це місце щасливих людей, можна сказати. На самом деле туристи, ті люди, які хочуть побачити ці місцевості, приїжджають, і вони дуже вражені, що ми їм предоставляємо те, що ми ж можемо їх завести туди, показати те, що вони своїм авто не доїдуть і не дойдуть. А зараз їдемо до винороба із 40-річним стажем. Нічого собі сервіс. Між двома каньйонами село. І Юра везе мене через нього не просто так, а зупиняючись біля хати винороба, сировара та риболова. Андрій. І всюди дегустація. Оце я розумію. Дійсно крафтові мандри. Подивіться, як наливають на дегустацію там, от на винзаводах, і як наливають на дегустації тут. Дуже смачно. Ну що, їдемо далі по каньйонам. От це каньйон один з самих найглибоких, можна сказати. За вашими спинами, як ви можете бачити, як утворюються каньйони, значить ми знаходимося трошки нижче полей. Вся вода, злива, вся вода стікає, точить у глині. Оце, що ми бачимо. Тобто ми трішечки нижче поля. Нижче, так. І все, коли дощ іде, воно все стікає сюди і точить. водою промиває. Так. І ця вся вода, як ви бачите, ось пішла в Дніпро, в Дніпробузький лиман. Потім воно це все діло обвалюється і бачимо, що бачимо. Ви так впевнено йдете? Та ну я ж тут частенько ходжу. Ну, я хочу сказати, це взагалі безпечно? Там обрив, тут обрив. Що нам з вами це повезло. Ще рік-два, і ми тут уже не перейдемо. Тьолочки. Не розмовляє. Я вам хочу сказати, це буден день, а вихідні тут все встелено туристами. А для тих, хто любить не тільки кататися, а й щось більш активне, тут є байдарки. Та навіть параплани. Друзі, конкурс. Тут в мене Таврія, а тут нема нічого. Вигадайте нам класний принт для футболок про Таврію, напишіть його в коментарях і отримайте від мене подарунок. Точніше, не від мене, а від нашого партнера всі свої. Сертифікат аж на 1000 гривень. Ну і, звичайно, таку футболку. Херсонщина – не тільки арбузний, а й помідорний край. І крафтові томати тут в надійних руках. Я Андрій, я роблю в'ялені томати. Бренд Андрія так і зветься – українські в'ялені помідори. Ну розкажіть мені, що тут у вас, як воно це робиться? Так? Як робиться? Купляємо помідор у фермерів. З цього вийде там, пару десятків, може там 100-150 грам помідорів сухих. Ось з цього вийде 150 грамів помідорів? Ну так, десь так, може там. Тобто ось це? Ну, фактично, так.
Ого. У мене от в'ялений томат, помідори, добре, вони якось асоціюються Італія, от туди. Це притаманно для нас? Чи це ти привчаєш українців, що у нас є томат і можна робити таке? Ну, справді, це вигадали в Італії, в Греції. Ідея, звісно, з Європи. Попробували в Європі, нам сподобалось, але тут нічого не знайшли путнього. Ми зрозуміли, що ми ж можемо робити дійсно смачні і нікого немає в конкурентах. Ми почали це робити. Як в Італії, але краще. І ми розробили кілька смаків. У нас, якщо в принципі завжди на ринку було просто в'ялені помідори, у нас їх зараз, якщо там всілякими варіантами, десь штук 8 у нас смаків. Це оце перець, тім'ян, окроп? Так, це різні спеції, які там в різних комбінаціях дають різні смаки. Ну і томати. І як, от скажи мені, будь ласка, тобто ти вважаєш, що робиш краще за європейський томат? Як мінімум те, що нам сюди присилають, так. А от люди звикли і розуміють вже, що українське виробництво, от крафтові томати, вони кращі, аніж… Ну, в деякій мірі, так. Є прихильники, як скажемо, які їм подобається. І в нас багато відгуків, коли люди казали, що дійсно краще, ніж в Італії. Як ти вирішив своє обличчя поставити на торгову марку, скажімо так? Ну, спочатку мені було дещо ніякове, так, якби мені здавалося, що, ну, може, занадто. Але я вже звик. І чому ми так зробили, і чому я пройшов цей етап, коли мені було незручно. Ми зрозуміли, що є Інстаграм. Пішов там на лекцію з Інстаграму і тому подібне. Там було завдання, яке я зробив найкраще. Лектор сказав, що я тобі там, зроблю Інстаграм. Ми почали чекати замовлення. Так пройшло 2 роки. Десь там через 2 роки ми зрозуміли, що щось тут не то, щось треба вчитися. Почали вчитися, купляти курси. Кілька людей казали, ну в тебе якесь таке, добре обличчя, як от такий добрий торговець, да? От як кажуть. Ну і мисля це закралися, що, а чому б ні, це ж в Європі, тим паче раніше це було в тренді, да? Коли там обличчя, особистість на етикетку. Слухай, я знаю, що ви в тому році, або не в тому році, нещодавно виграли грант від Віза. Так, майже рік тому. Майже рік тому. Що це дало тобі? Ну, по-перше, це дало можливість прорекламувати, не знаю, це не реклама в чистому вигляді, а це був проєкт медійний, який знімали, який показували люди, яких знають всі в Україні. От, і це нам дало таку медійність, по суті, в рекламу. В рекламу в нас майже через кілька днів, от коли ми отримали, на наступний день вже почалися замовлення, у нас перший місяць в 4 рази збільшилися замовлення. Плюс фінансова допомога, яка нам дала можливість збільшити, скажімо так, присутність на полках в магазинах. Плюс ми будемо робити там деякі ноу-хау, ну вже робимо деякі ноу-хау, ну, про які я не дуже хочу показувати, розказувати, тому що тут конкуренти… То що? Кажи, які секрети? Не треба розказувати конкурентам. Секрети всі не розкажу, але щось покажу, як це виглядає. Просто помідорчик, ріжемо його на 2 частинки, там, якщо дуже великий, на 3-4. Далі навіть на якість впливає, це вже секрет розказую, шкірка. Багато хто не враховують. І таких нюансів дуже багато, які впливають на кінцевий результат, які можна не помітити одразу. Так, виклали і потім в сушку. Я колись ще на початку намагався зробити, як в Італії роблять, на сонці. 30 тонн я висушив на сонці томатів. І що? Але попав пісок, пил. І нам прийшлося ці помідори мити. Ми їх дуже багато років мили. Але краще на сонці, так? Чи... Ні, воно не краще. Тому що там є сонячна радіація, під якою багато корисних речовин пропадає,
розрушається. Так от. Добре, висушили. До речі, скільки воно по часу сушиться? 2 доби. Якщо при правильній температурі, не так як в духовку залупили 120 градусів. Це насправді дуже маленька конструкція, дуже маленька. Ну, тому той грант, який ми отримали, піде на розширення можливостей. О, це добре. А як ти взагалі відносишся до крафту, до маленьких виробництв? Надаєш перевагу маленьким виробництвам в житті, в побуті? Так, маленьким. Чому маленький? Чому це зараз останні рік-два крафт, це вже всі знають, що таке. Чому? Тому що наш мас-маркет, який в супермаркети дають, дуже низьку якість продукції. І тому люди зрозуміли це. І я думаю, що вперше люди почали для себе робити, як ми. І потім вже почали робити для інших. Це дорожче, там немає хімії. От у нас взагалі немає нічого. А що ви кладете? Ми кладемо помідори в'ялені, спеції. Це у нас робиться смак пікантний. Ми його так називаємо. Тут розмарин, гострий перець, чесник. Все. Ну і є трошки сіллі, але вона вже в помідорах там. Все, більше нічого. І консервант – це олія. Ти його висушив, додав спеції, перемішав, залив в олію і готово. Ну, так. Виглядає дуже легко. Так. Скажи мені, будь ласка, взагалі про крафт. От я маю руки, золоті, не золоті. Не я, хтось. Він подивився твоє інтерв'ю і думає, що ні, може я ж також щось можу зробити. Ні томати, ні помідори, щось таке. Треба вв'язувати. Наскільки це важко? Ну, мабуть, якби я знав все, що прийшлось пережити і зробити за ці роки на початку, я, мабуть, би не почав. Але коли починаєш щось робити, з'являються можливості, відкриваються якісь двері, про які ти взагалі не думав, не гадав. І ти просто вирішуєш, стає якась задача, ти її починаєш вирішувати. Так, від задачі до задачі. Сенс є в цьому? От ти не жалієш, що 6 років тому розпочав свою справу? Або на що мене треба? Я не жалію, що я розпочав свою справу, тому що я це хотів з дитинства. Це я насправді хотів. Якщо у вас такого бажання немає своєю справою займатися, то потреба бути в такому статусі, то краще йти на роботу. Дякую. Тому працювати можна. Я вже 3-й рік поспіль приїжджаю в Херсон. І вже маю тут справжніх друзів, з якими кожен раз зустрічаюсь. Я один з братів Білецьких, Олексій, херсонський крафтознавець. Хлопці якраз переїхали в нове приміщення, де є багато місцевого крафту. А це не Любомир, случайно? Випадково? Ні, і не випадково, і не спеціально. Це не він, але в нього щось схоже дає. Ні, це херсонська майстриня, вона робить саме такі браслети і плетіння, а якщо не помиляюся, оця літі штуки, всякі бронзові, мідні, це вже вона десь закупає. А що, розкажи, що тут в тебе є? Якщо взагалі загально, то ще в давнину, коли ще земля була плоска, ми лише починали, це було 7 років тому, ми тоді з братом і з командою вирішили, що давайте будемо не лише робити екскурсії, а ще якісь маленькі сувеніри, магнітики. Ми почали робити магніти от з цих, вони такі пухнасті, ми так і називаємо зараз пухлі. Бачиш такі штуки? А потім ми почали робити оці кавуни, це я пам'ятаю, в мене є. якорьочки. Ми спочатку ж хотіли відійти від образу кавунів, тому що нас завжди воно не те, що обурювало, але десь там піднатачувало те, що камон, Херсон не лише кавуни. Всі, хто приїжджають, що вони знають про Херсон? Гарні дівчата, кавуни, помідори, все якби. Є така навіть легенда, що тут у нас в Херсоні вибирають собі дружин до дівок, так от голову стискають, якщо там хрустить, дурня. Проте такі легенди є. І десь рік по тому все ж таки ми зрозуміли, що ні, все ж таки кавуни це про нас. Просто може прибрати оті маленькі стереотипи, а з кавуна можна робити будь-що. Кераміка, магніти, подушки. Більш того, це ж можна подушку в дорогу, а можна це як головний убір, дивись, тобі під зелений буде добре.
От, потім вже почали робити цей кавуневий мед, або як його називають там бекмес. Є у нас тут кераміка. Її робить Юля Зайкіна, вона взагалі херсонка, зараз вона мешкає в Києві, проте доволі часто приїжджає в Херсон. Я пам'ятаю, як ми були разом в Херсонських горах або Станіславських скелях, і там вони ж не з каміння, вони з глини. І вона щось, тоді вона займалася пряниками і тортами. І от вона завжди любила в цій кулінарії саме робити пластику і об'ємні якісь приколюхи. І тоді от вирішила набрати глину і з неї зробити перші сувеніри. Куди її набрати? Не було ні сумки, ні пакету, якогось там, ні бегу. Просто в подолу, вона була в спідниці, то нагрузили цю глину, донесли до автобуса. Я пам'ятаю, як з цих перших 2 кілограмів зробили там перші якісь там магніти чи щось таке. Рябчики. От всі знають, що це тільняшка. Більш того, коли ми починали робити перші там фестивалі, і ми всіх херсонців зазивали: чуваки, приходьте на фестиваль в херсонській одежі в тільняшки. Нам багато хто казав: типу, тільняшка це одеська тема. Камон. Херсон старший за Одесу, тому тут тільняшки були раніше, ніж в Одесі. Отакі тільняшки були у перших моряків тут на Чорному морі. А потім вже вона стала така от однакова. Зверху є капелюхи з взагалі очерету українською, проте у нас в Херсоні українською кажуть камиш. Всі знають, що українські брилі роблять з соломи, а у нас от з камишу. Він такий трохи важкенький, проте м'якенький. Він не дуже, може, довголітній, проте, кльово. Крафт знов таки ж. Це кулі, це реальні кулі. Я дуже сподіваюся, що вони ні в кого не потрапили, але вони всі були знайдені на полях бою. Це реально наші знайомі історики, хтось там археолог, хтось краєзнавці, вони їх збирали або жменями, або там з металопошукувачами і робить з них такі собі от брелоки, фішка. Чому так? Тому що ця земля, от південь України, вона завжди була таким, ласовим шматом, котрий цікавив багато кого з сусідів. І тут завжди вміли боротися, боронити, відстоювати своє. І ми знаходимо не лише на перехресті торговельних шляхів, а ще на перехресті бажаючих. Мило, знов-таки, це маленький такий крафт, це місцева майстриня, знов-таки, без кавуна нікуди. І воно пахне кавуном, проте є ще отака от риба, дивись. Як думаєш, чим пахне мило у формі риби? Рибою. То прикинь, миєш обличчя або руки, а воно пахне рибою. Пивом. Пивом? Можеш понюхати, так. Пивом? Зверху через дірочку там трохи пахне, так. Пивом пахне. Це ще, знаєш, це ще тест на корону. Якщо пахне через плівку, значить все норм. Крафтове мило зі смаком. Зі запахом. Із запахом пива. Україна вся вже знає кавуновий мед, як його називають, або там варення з кавуна. А у нас є такий проєкт «Зелені хутора Таврії», і там почали робити цей бекмес, певний обсяг. Але його не вистачало, його доволі швидко розкупували. І через те, що ми не могли взяти це на продаж для туристів, ми були вимушені зробити це самі. Отут в одній банці вміщається один кавун. Всі знають херсонські помідори. Не лише на магнітах, де вони отсюди, а ще якісь смаколики. Більш того, у нас тут нема, проте вони ще роблять варення з помідорів. От, знов таки ж потім познайомлю, тобто вони все більше і більше. Ми нещодавно куштували, дуже смачно. Слухай, а ще скажи мені, будь ласка, це от мед суфле шоколад. Це мед зі смаком шоколаду? Ні, там реально шоколад є, а плюс у них ще багато є там з бананом, зі смородиною, там парічкою, не псується. Так, я візьму. Пастила в тебе з'явилася. Пастила, так. Це знов-таки ж херсонська майстриня. Мені дуже радує сам бренд, це дуже смішно. Дай вкусю. Це прикольно. Я, по-моєму, у тебе взяв тут слово, да? Це прикольно, да? Прикольно. Це прикольно. Прикольно. Так, це я точно візьму. Це я візьму. Слухай, от ти кажеш, що крафтерів стає більше. А якість? Я не зустрічав крафту, котрому більше, ніж 3 роки, і він був би поганим. Він або виживає, і він крутий, або він вмирає. Все більше і більше з'являється молочно-сирних ферм. Да? Все більше з'являється винно всяких там пивних. До речі, у мене є дуже крутий знайомий, друг, він сам винороб, він дипломований спеціаліст саме з вина, і він сам виробляє, експериментує з різними видами як вина, так і навіть сидру. Бонджорно. Якся маєш? Регулярно. Як тут у вас діла? Як справи? Що відбувається в туризмі? Як воно? Я не знаю, що нам карантин допоміг ще завадив, проте він вплинув.
А те, що херсонський туризм розвивався, він розвивається вже 7 років. Ну, ми це спостерігаємо. Да. Може він до того Ми розвивався? це робимо, я б навіть так сказав. Так, і там така величезна частинка, і завдяки вам, і завдяки всім тим людям, хто розповідає. Ні, це прикольно. Вони приїжджають, Завдяки тому, знімають. що в Херсоні є що подивитися в області. Коли знімали «Дома краще», да, про Херсон, скільки херсонців казали, що якби не ця передача, ми б, мабуть, ніколи не побачили оце. Алілуя. Ну, серйозно. Ось вам! Клас. Пішли гуляти. А гуляти ми пішли в ресторан, де на нас чекав той самий друг-винороб. У мене є дуже крутий знайомий, друг. Він сам винороб, він дипломований спеціаліст саме з вина. Давай знайомитись. Микола. Євген. Микола. Дуже приємно. Ну, розповідай про своє крафтове вино і в чому взагалі фішка. Фішка в тому, я від хлопців і друзів колись таку почув фразу, що на Херсонщині і на півдні вино можна зробити з будь-якої ягоди, навіть з винограду. Насправді, воно, мабуть, вже в нас в крові виноробство, тому що, заглиблюючись трошки в історію, ми там більше 2000 років, навіть 2,5, знаємо, що таке вино. І живучи в такому ідеальному світі, в такому ідеальному кліматі, ну гріх не вміти робити вино. Слухай, ну насправді ж так багато вже крафтових виноварень. Винодавень. І винопитень. Винопитень. Невже можна зробити щось нове? Ну, виноробство – це в будь-якому разі творчість. На 100% можу запевнити, що 2 винороба, які візьмуть виноград з одного винограднику, і якби зроблять, вони в будь-якому разі зроблять інше вино. Тобто воно буде відрізнятися одне від одного. Тому що навіть там ретроградний Меркурій, який недавно закінчився, він також впливає на виноробство. Ладно. Це насправді так і є? Ну, це ми так говоримо, але... Дякую. Це твоє, так? Так, це моє вино. Дуже цікавий сорт. По-перше, його назва... Етикетка мені подобається. Етикетка... улюблена. Да. Я кажу, чим простіше, тим краще вино. Хлопці, вас все одно не чутно, у вас нема мікрофону. Замовкніть. Вино із сорту Йоханітор. Да, в Україні його майже ніде не зустрінеш. У нас в Херсонській області, ну і в Миколаївській також воно вирощується на професійних виноградниках. Його історична батьківщина Німеччина, там він народився, але я думаю, все-таки більш смачніші вина народжуються тут, в Херсонщині. Вибач, от я дивлюся, як ти відкриваєш вино, і так це видно, що ти прям от любиш вино. Це ти от я люблю рухи оцей такі, останній прям... момент, отак. Отак. Ні, не. О, отак нормально. Це така маленька пляшечка була. Почав навчатися на винороба. Да, Чекай, ти прям пішов навчатися на винороба? Да, я остаточно захворів, і я думаю, так, я повинен мати підтвердження, що я є винороб. Тобто там зробити вдома може кожен, а 1,5 роки в магістратурі це вам не Шольцею нюхать. Вивчуся. І в процесі навчання, я одночасно і був на приватних курсах, я ходив на виноградники, на виноробні, спілкувався, як вони роблять, і одночасно навчався. І вичитав там в одній книжці таку штуку, тобто технологію до охолодження. Можна сказати, взагалі такий ноу-хау в тому плані, що я об'єднав бочку, де воно бродить, бродильну ємність, термос і холодильник. Ніжно-солом'яний колір, і ми тут завжди оцінюємо, що немає ніякого помутніння. Тобто, слухай, от буває осад. Буває осад, потрібно дивитися, який осад. Якщо це в виді кристалів, як винний камінь, це нормально. Так. І це значить, це 100% натуральне вино, якого не було ніяких додаткових обробок. Клієнти вже є. Там от ми на яхті, туди-сюди, людям заходить. Тобто, як народ сприймає крафтове вино? Зараз останній час прям дуже актуально, популярно. От мені там місяць назад Олексій скидає в інстаграмі пост, одна дівчина каже, порадьте крафтового виробника. І тут Олексій мені скидує, там ще декілька людей, прям буквально там протягом години мені присилають пости, що я тебе порекомендував, мені потім ця дівчина пише, там одночасно порекомендувала вас декілька людей, хочу.
Коли в тебе крафтове виробництво, коли ти частинку себе в кожну пляшку поклав, то це по-другому. Взагалі, мій улюблений процес в цьому виробництві – це коли процес віджиму йде, да? Це має там декілька бочок, я з одною, в мене ручний прес, тобто ручна робота, і це займає так до ночі, так спокійно можна. Я включаю на MacBook фільми, я дивлюсь фільми про виноробство, оце прям романтика. Дзінь-дзінь. Дзінь-дзінь. А от ти кажеш крафтове, маленьке, скільки ти виробляєш вина? Зараз, насправді, в мене в минулому році я переробив близько 500 кілограм винограду. Це надзвичайно дуже мало, але в тому, що я один все це роблю. От дуже просто. Скільки пляшок вина вийшло з 500 кілограм винограду? Та хто ж їх знає вже скільки пляшок. Вони ж частина і так пішли без пляшки. А чому біле через девайс, а це через декантер? Ні, ну це декантер, а то аератор. Вот. Чого біле через то, а червоне через це? Коли ми робимо червоне вино, воно більш насичене, тому що в бродінні йде шкірочки, кісточки, ми його називаємо м'яза або м'язга. Тому воно більш насичене, більш ароматне, і йому для того, щоб ми насолодились, потрібно трошки більше кисню, і щоб воно відкрилося. Якщо ми подивимося, бачите, яка площа контакту вина з повітрям, воно прямо зараз активно окиснюється, що дає нам можливість потім насолодитися ним. Якщо немає вдома, дуже простий лайфхак, за 30-40 хвилин просто відкриваємо пляшечку вина і забуваємо про неї. Саме головне, декантер у нас дуже важкий цей, я буду наливати ось так. Тобто тут на білу скатерть. А є якісь в тебе лайфхаки, до речі, от як вивести червоне вино? Для того, щоб вивести червоне вино, пляму потрібно полити. Це смішно звучить, але пляму потрібно намочити білим вином, ми змінюємо кислотність і потім біле вино легко вимивається водою. Все. Оце цікаво. З цього твого інтерв'ю вийде в програму оце. Ви ще виварюєте, тоді ми йдемо к вам. А ми поливаємо білим вином. Це цікавий лайфхак. Цікавий лайфхак. Дімончик, це тобі. Воно біля муса. Добре. Слухай, а от тут мус мені каже, що ти працював на державній службі. Покинув і пішов у вино. Ну, почнемо іздалеку. Я особисто вважаю, що багатий регіон – це багаті люди. Це якщо так відходимо. Щодо державній службі я присвятив майже 6 років. Основна задача була працювати на інших людей, щоб всім було комфортно, жилося, щоб вони гордились тим місцем, де вони знаходяться. Ну, а не стрьомно було от покинути? Все ж таки, державна служба – це стабільність, впевненість у майбутньому. Це дуже страшно. І ти пішов у 100% крафт. Що, як я зараз розумію, від тебе також, залежить, але тут стільки невідомих, так, сяк, пак, вийде, не вийде. Не стрьомно було? Я овен, і я ж говорю, мені потрібно завжди, щоб якийсь вогонь був вперед, тому що воно дуже швидко набридає. І це був виклик сам для себе. Взагалі, десь я читав в одній статті, що є декілька дуже страшних залежностей. Це перше, це кава, тобто саме складна залежність. Потім наркотична залежність, а третя визначили, що це заробітна плата. Коли ти знаєш, що в тебе 15 числа прийдуть аванс, гроші, не треба нічого. Тобто ти угасаєш в активності, ти розумієш, що і так все хорошо. Тобто мені такий варіант, я зрозумів, що цей етап в житті закінчився, потрібно брати відповідальність на себе. Мисль, думка цікава. За імпровізацію. Класний звук. Херсонська земля багата чудесами. І якими б крутими крафтознавцями не були брати Білецькі, ми зі всі свої знайшли, чим їх здивувати. Мене звати Володимир, і я вирощую люфу. Резонне питання. Що таке люфа?
Це як? Люфа – це рослина, да, по-перше. Якщо вирощують, то да. Да. Ми з нею робимо от такі от круті екомочалки, які в нашому розумінні, в нашій цілі це є, щоб замінити синтетичні мочалки, які ми використовуємо для бані, кухні, от, наприклад, для миття посуду. Тобто ви вирощуєте мочалки? Ну, по факту так. Це прикольно. Так, згоден. Тобто це органіка? 100%. Ну, якщо чесно, я взагалі не розумію, люфа – це що? Я ніколи навіть не чув. Що це таке? Люфа – це ліана. Коли вона дозріє, і коли ми зможемо її використовувати на кухні як губка для миття посуду, чи в бані, коли ми будемо натирати свою шкіру, вона дуже крута, коли вона розпариться. Зараз вона цупка. Жорстка така, да? Да. І вже 2 роки ми намагаємося різним екоактивістам, людям, які подобаються такі штуки, от більше розвивати і давати людям альтернативу синтетичну. То я зараз от дивлюсь на, де вона? Ну ось, величезний огірок, або кабачок, або щось таке. Ну не схоже на це. Ну, коли вона через місяць почне сохнути, то буде от саме так. Ось воно є от один в один. Тобто воно всередині, оця от мочалка знаходиться? Так. Насправді я взагалі про це вперше чую. Ніколи не чув, щоб хтось вирощував мочалки. Це ви єдиний в Україні? Дивіться, насправді, от в такому форматі великому, промисловий масштаб це мені не подобається, це такий вираз, але от в такому форматі ми перші в Україні. Я можу це стверджувати, можливо, після вашої передачі хтось скаже, ні, це неправда, але наразі я думаю, що або, можливо, хтось скаже, о, і я можу, чого ні? Це наша також мета, ми хочемо, щоб більше людей ставало в Україні, тому що на невеличкій ділянці можна посадити круто отаку люфу і мати з того зиск, і фінансовий в тому числі. Ох! Це вона ще виросте, ще буде більше. Це ще буде більше? Ще буде більше. От такі, вони дуже круті, такі виростають. А що, як от прийшли до цього? Як почали? Ніхто не займається, колись там давно вирощували. Є пластикові ці синтетичні губки. В чому питання? Як прийшли до цього? От на нашому сайті familylufa.com ми там розповіли історію. Називається «Історія про 50 золотих насінин». Ми прийшли до наших друзів, і в них на арочці було там посаджено, невелика якась кількість. Те, про що я кажу, що люди вирощують люфу там, десь біля забору, біля якоїсь арки. Мене зацікавила дуже крута річ, тому що я займаюся різними проєктами, в тому числі екологічними, і побачивши таку штуку, кабачок, не кабачок, що це питає? Кажу, це люфа, це як мочалка використовуємо, кажу, дайте насіння. Маючи навіть, не знаю, сотку землі, можна вирости вже нормально, така, щоб була діляночка під люф, навіть мінімальна. І для цього потрібно, якісь підпорки, щоб вона могла розвиватись, так як це. Тобто, якщо на землі вона не дуже? Якщо вона рівненько росте, ні за що не зацепилася, в неї, вона буде рівна. Під вагою, вона буде рівна, гарна така, і вона крута. Вода, полив і як, не знаю, за огірком, за якимось іншим рослиною на городі. Через місяць вона буде коричнева. Це значить, що там вже всередині будуть насіння, вже так, ми чуємо, значить, воно достигло. Зриваємо, обчищаємо, приводимо до належного стану. А наскільки вистачає цієї люфи? Місяця 1,5-2, може такого вистачить 3 шматочки, спокійно, якщо дотримуватись певних правил. Таке питання. Я просто знаю, що ці синтетичні мочалки, вони такий будиночок для мікробів. Як щодо люфи? Вона... Чесно сказати, люфа, коли ти помив не знаю, тарілку, наприклад, чи коли ти її обмиваєш, цей бруд, жир, він змивається. Я певен, що набагато менше залишається там якихось шкідливих бактерій, всього. Так, добре. От ви займаєтесь дивною штукою, насправді. Сенс в цьому є? От з точки зору
фінансів? Дивіться, стоїть. Одразу скажу, що воно того стоїть. В даному випадку для нас цінність подвійна, тому що це як наш сімейний бізнес, так? Ми продаємо все ж таки люфу, ми її не просто роздаємо. Це ще от стиль життя, тому що це для нас трошки більше, ніж бізнес. Це соціально відповідальний, як я вже казав, бізнес. Скільки коштує, от, наприклад, ця? От скільки вона буде коштувати? Ця десь буде от така, якщо це ми кажемо про банну, гривень 80. А якщо ми говоримо про великі, то вона за 100 вона гривень. насправді може вирости у такого розміру? Так. Да. Тобто І це... така, може, здорова, дуже крута така банна. Це більш така лайтова версія. Ми максимально намагаємося, щоб це було екологічно як для людини, так і для рослини і для землі. А можна, якщо можна, зірвати одну, подивитися, яка вона всередині от зараз? Давайте. Ні, якщо їсти, то треба маленько. А що, їх можна їсти? Так. О, можна спробувати? Давай. Я теж хочу. Да? Прикольно. Я вообще снимаю. А це що в мене за конкуренти? Це для домашнього перегляду, да, Даня? От таку люфу, може трішки більшу. От її можна їсти. Тримай. Ну, давай разом. Кабачок всередині. Навіть непогано. Таку вже не можна, вона вже м'якенька. Там всередині вже щось. Вже йде оця двіжуха. Дитина правду каже. Фу, гедота. Що, глянуть всередину? О, якщо можна, да, хочу подивитися, яке давай, вони. Ну покажи вже. Та будь-яку. Давай. Опа. Все. Тобто, оце от всередині зараз воно таке м'якеньке. А після того воно таке от стане волокнисте, так? Так. Оце якраз іде сам процес, от коли воно створюється саме. До речі, ви самі семена продаєте? Насіння, так. Насіння, вибачайте, насіння. Да. Можна купити і його посадити. Так. Але ми, знаєте, хочемо в цьому році, якщо, дай Бог, вийде, щоб люди могли приїздити до нас, вибрати конкретно, придбати її вже суху. Ми показали, як це зробити, наприклад, прямо тут і зараз. І людина отримала ще насіння і змогла використовувати це в себе. А в мене, наприклад, в мене є ділянка біля дому. Хочу купити. Можна спробувати? Звісно. Це ж не так вже і важко, здається. Чесно сказати, це теплолюбива більш рослина, так? Південь ідеально підходить для цього. Наприклад, у Львові також люди брали, можливо, тому що не було навиків вирощування там, а можливо, погодні умови. Тому тут важкувато сказати, але однозначно рослина любить вологу і тепло. Хочу спробувати. Окей. Хочу спробувати. Я подарую Візьму вас. насіння. Візьму, мені прям цікаво. Ось така вона крафтова Таврія. Побачимось. Ну і в самому кінці, друзі, оголошую переможця минулопрограмного конкурсу. Їм став Керам Арт. Зв'яжіться з нами в інстаграмі, щоб отримати свій подарунок від всі свої. Все, зараз точно. Бувайте.